Відкритий кубок зі спортивного туризму в закритих приміщеннях серед студентів і молоді Хмельницької області відбувся вже не вперше. Географія змагань постійно розширюється. Цьогоріч за першість, окрім подолян, боролися спортсмени ще з двох областей України. Це у нас вже щорічні змагання, які ми проводимо серед студентів вищих навчальних закладів. І вони з кожним роком усе змінюють регіони, вже і Рівненська область, Тернопільська область приймає участь у наших змаганнях. І ми надіємося, що з часом ми переведемо їх у всеукраїнські змагання. Серед головних вимог до учасників змагань – наявність спортивного розряду. Мають бути певні спортивні розряди, тобто вже певні досягнення, тому що клас дистанції доволі складний і вимагає вже певних спортивних умінь і навичок. Це змагання не для початківців, вони повинні мати певну кваліфікацію, не нижче другого розряду, і певні фізичні якості. На учасників чекали дві дистанції – особиста смуга перешкод. Кожний учасник виступає, показує свій результат, свою техніку особисту. І смуга перешкод – зв'язки. Міні-командне змагання – це коли люди працюють у зв'язках, так як воно… В принципі, всі оці змагання – це упрощений варіант походів, які ми здійснюємо. Вони пішли саме звідти. Учасники будуть показувати, як вони вміють працювати у зв'язках, тобто взаємодіяти один з одним. Напередодні змагань своїми сподіваннями поділилися хмельничанки Анна і Дар'я. На це змагання на обласній я участвую вперше і бажаю отримати море емоцій, багато друзів і, звісно, перемоги. Море емоцій, певних досягнень, також цікаві дистанції, що були. Кожен учасник спробував їх використати і яку ціль він поставив перед собою, зміг її досягти. Ті спортсмени, які вже перевірили свої вміння, не стримували емоцій. Дистанції найрізноманітніші – від крутопохилих до траверсів, до скальних участків на цьому етапі. Найтягше, певно, було скальні участки, а найлегше було, не знаю, бігати понизу. Як для міжсезоння це дуже хороша дистанція. Трошки, можна сказати, не був фізично готовий, і мене не хватило до кінця. Я вже пройшов дистанцію. Приїхали сюди, наша команда, не всі мають високі розряди і хотіли заробити вищі розряди, набратися опиту та як нового. Найбільше медалей здобули спортсмени з Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Тернополя. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.